Їх багато, вони страшні, але досі тільки в уяві. Рада підтримала та не змогла остаточно ухвалити санкції проти російської держави, її підприємств і громадян. Також жодних змін до виборчого законодавства і навіть не внесено до порядку денного законопроекту про люстрацію. На що вистачило духу народним обранцям після 2 тижнів відпочинку? І навіщо до Ради викликали голову Нацбанку? Євгенія Мотрич. Ранок у парламенті, в депутатів нові однострої. Одні вимагають негайної ратифікації угоди з ЄС, інші так само негайно – люстрації. В останніх на вулиці гурт підтримки. Якщо сьогодні закон про люстрацію не буде прийнятий, то буде ще один майдан. Та починають із виборчих законопроєктів. Депутати з колишньої коаліції як один вимагають змінити виборчі правила. Закон про вибори повинен бути на підставі пропорційної системи за відкритими списками. Це єдиний спосіб зберегти територіальну цілісність країни. Та жоден із десятка законопроєктів про вибори не набирає голосів навіть для того, аби їх, бодай, почати розглядати. Кнопочками працюєте, не руками. Давайте працювати, як працює Верховна Рада, відповідально і натхненно. Але після тривалої наради депутати далі у виборчих змінах не пішли. Тим часом до зали прийшов прем'єр із законопроєктом про санкції проти країн-агресорок. Загалом, даний закон дає можливість введення 29 видів санкцій, в тому числі заморожування активів, заборона на в'їзд і введення низки економічних і фінансових важелів проти держав-агресорів, проти їхніх компаній і проти їхніх фізичних осіб. Кабмін пропонує, аби рішення про санкції ухвалював Радбез з ініціативи президента парламенту чи СБУ. В залі така сторона урядових ініціатив наштовхується на критику. Ми віддаємо РНБО механізм, який має бути застосований для применення тих чи інших санкцій, без розрахунків, без розуміння наслідків, без розуміння того, як це відразиться на базових отраслях економіки. Прем'єр погоджується коригувати закон, але жорстко апелює до тих, хто надто переймається економічними втратами. Спочатку треба показати, що ми здатні себе захищати. Але це та ціна, яка ніщо в порівнянні з жертвами українських солдатів, українського населення, яке розстрілюють терористи, які підтримуються Російською Федерацією. На консультації щодо санкцій взяли кількагодинну перерву, але часу дарма не втрачали. На трибуну викликали голову НБУ, аби відзвітувала, чому так стрімко знецінюється гривня. У понеділок на Міжбанку за долар просили аж 13 гривень 14 копійок. Валерія Гонтарєва пояснила. Цьому є об'єктивні та суб'єктивні причини. По-перше, це воєнні дії на сході країни, що щоденно підкріплюється провокаційними заявами щодо високої вірогідності початку повномасштабної війни з Росією. Всі розуміють, що курс дуже відійшов від свого збалансованого рівня. Голова НБУ запевнила, ближчим часом курс стабілізують, і долар, як і має, максимально коштуватиме 11 гривень 70 копійок. Всі, хто скуповує валюту по завищеному курсу або на тіньовому ринку сьогодні, скоро будуть про це жалкувати. Тому що НБУ стабілізує систему вже найближчим часом. Я сподіваюся, що це буде з ринковими інструментами, але якщо ми не зможемо зробити з ринковими інструментами, ми будемо вводити жорсткі адміністративні мери. Після звіту голови НБУ депутати вже так і не повернулися до обговорення питання санкцій. Обіцяли, урядовий проект допрацюють і розглянуть вже цього четверга. Євгенія Мотрич, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», СТБ.